В Україні заблокують Яндекс, Mail.ru, ВКонтакті і Однокласники. Ці сайти підпадають під указ президента про санкції проти російських компаній. Документ забороняє інтернет-провайдерам надавати доступ до цих ресурсів. Як відреагували на указ гаранта у Дніпрі – далі у сюжеті. Указ президента на офіційному сайті опублікували сьогодні вранці. Під санкції потрапили з 1500 фізичних і юридичних осіб. Більше всього обговорень викликала заборона російських компаній «Яндекс», «Mail.ru», «ВКонтакті» та «Однокласники». Інтернет-провайдери не розуміють, яким чином виконувати указ президента, адже жодних інструкцій до них ще не надходило. Наша компанія працює виключно у правовому полі України. На даний момент ми вивчаємо указ президента України та готуємо технічні можливості його реалізації. За даними опитування, проведеного на замовлення Міжнародного інституту соціальних технологій, 33% українців користуються соцмережею ВКонтакті, 28% сидять на Фейсбук, в Однокласниках зареєстровані 25% українців. Настя щодня онлайн ВКонтакті, там спілкується, слухає музику та обмінюється фотографіями. Боїться, що через блокування інтернет-ресурсу втратить зв'язок з багатьма друзями. Большинство из них живет за пределами Днепра, то есть и как-то и чаще всего мы общаемся именно там. Мы остаемся без доступа вот, к информации, без права на обмен этой информацией. А от блогер Микита російськими соцмережами майже не користується, надає перевагу Ютубу та Інстаграм. Ну, все кроме ВКонтакте, я им не пользовался, в принципе, вообще. Вот. А ВКонтакте, ну, это музыку только в основном слушал, и все. То есть я нейтрально отношусь к этим блокировкам. Ну, я на самом деле не сильно понимаю, для чего они нужны и как они повлияют на жизнь простых смертных. Обійти блокування можна швидко та без витрат, каже адміністратор мережі. Дозволять це зробити спеціальні програми-анонімайзери. Вони приховають місце знаходження користувача. Обычный среднестатистический пользователь обойдет это очень-очень быстро, без материальных вливаний. Процентов 30, может быть, они и отсеют этим самым. Но другие пользователи, наоборот, наверное, больше будут этим пользоваться. Больше наберутся IT-грамотности какой-нибудь. Окрім соцмереж, до санкційного списку потрапили компанії, що розробляють антивірусні програми «Касперський» та «Доктор Веб», а також популярний інтернет-ресурс «Кінопоїск». Заборона діятиме 3 роки, контролювати виконання указу буде Служба безпеки України. Поліна Вегера, Наталія Куліді, Богдан Пападін та Євген Рост. Деталі.